Всім привіт! Я тут вирішила з Емою піти прокататися. Я також хотіла приїхати на велосипеді, але у мене підспущені колеса. Я вже не хотіла Вову звати, щоб він їх підкачував. Тому я йду пішечки, а Емка їде на велосипеді. Ніколь там проходить вдома свої деякі уроки. Їй потрібно закрити контрольні роботи по... Ема, що таке? Контрольні роботи по біології та по основам здоров'я, що вона закрила питання фізкультури, там тести понаписувала. І да. Буде вона зараз навчатися там далі. Туди підемо. А ми поїхали прогулятися, щоб не заважати ні Вові, ні Нікольки. Заодно показати, як змінюється вулиця з настанням осені. Останній раз, коли ми гуляли тут, це було літо. Та давай поїхали. Ні, весною ми не гуляли тут. Ми приїхали сюди влітку. І да. Да, погода сьогодні 13 градусів по Цельсію. Прекрасно. Погодка. Оп-оп-оп. Ось я. У мене, звичайно, кофта для бігу. І жилет. Ви знаєте, що папа ще мой... Ой, що з тим розказує? Ліс качав календар. Пошли, давай. Ой, щось Ема їде і не може ніяк згадати, як правильно їздити. Ми давненько не каталися на велосипеді, да, Ема? Виїжджай на дорогу. Давненько не каталася на велосипеді, тому що якась школа, погода така не зовсім цікава. А от сьогодні, ну чому б не прогулятися? О, дивіться, як гарненько все прикрашає до Хеллоуіну. Багато де біля будинків стоять тиковички, кабачечки такі гарненькі. Ні, ми сьогодні не поїдемо на площадку ліс. Так, все гарненьке. Саме цікаве, блін, їдеш до господи, як воно називається, по Кунстенканалу, що до Папенбурга йде. Так класно. Дерево ще зелененьке, дерево ще жовтеньке. Є дерево вже таке насиченого червоного кольору. Класно. Можна сказати, що осінь тут якась така, начебто, особлива, не така, як вдома. Та немає тієї, да, як тієї радості від цієї красоти. Ідемо прогуляємося, може щось цікаве побачимо, бо ми були якось проїжджали декілька тижнів тому, і у нас на сусідніх вулицях виставляли речі, які викидують, які, ну, щоб, може, хтось щоб забрав, тому що зазвичай виставляють іменно по неділям. В понеділок проїжджає машина, яка саме збирає ці речі. Ми, до речі, дізнавалися, що треба, щоб в нас там забрали деякі речі, ми хочемо викинути. То нам потрібно подзвонити в сам Емсланд, Мепен, сказати, що так і так ми хочемо викинути деякі меблі. Ну, меблі — це сильно громко сказано, меблі.
Їдемо. У нас там деякі полочки є, які потрібно викинути. Та побачимо, хочу деякі виставити на не на продаж, а віддати. І згодом в Ікеї я вже придивилася шафки для взуття, шафку для верхнього одягу, і що хочу нам шафу в кімнату, то що вона дійсно маленька, це шафка для маленької дівчинки, ну не для двох людей. І да, їдемо. Гарна погода. Тут, до речі, на Оглоц, там де жовтенькета, там є подолог. Надо якось до неї потрапити. А ще тут та Райтплац. Це тут та, як ж вона називається? Школа верхової їзди. О. Ема, давай їжай. Нормально таки їжай. Ой. Їдемо, катаємося, прогуляємось та, мабуть, з'їздимо все ж таки до лісу. Подихаємо свіжим повітрям. Хоча і в нас тут не дуже таке загрязнене, да, повітря. Тож, це все ж таки, ну, було більш таке село, а зараз воно розстраюється, стає більш схожим на таке невеличке містечко, да, як у нас кажуть, ПГТ. Мабуть, за декілька років тут буде велике містечко вже. Звісно, до Папенбургу йому далеко буде, але поїхали. Але воно буде величеньким. Ну, ми якби вже вдома, і вже давно вдома. Ема покаталася на велосипеді, я біля неї зробила невеличку пробіжечку. І прийшли додому, я трохи готувала вечерю, трохи щось там робила по відео. І хочу вам показати, що приготували. Так, тут у мене пиріг з капустою заливний, дуже, до речі, смачний. І в духовці стоїть свининка просто зверху з сиром запечена. Зараз я вже буду готуватися до роботи, буду купатися вже 6 години вечора. Мені потрібно десь вкластися спати година так о 9-й, о пів на 10-й. І так пролетів весь вихідний неділю. Ми сьогодні достали дуже-дуже пізно, тому що ми вчора, мабуть, майже до 2-ї години дивилися кваліфікацію Формули-1. Серед ночі, навіть під ранок прийшла Ема, у неї щось трохи вона сопливить. Не знаємо чого, дійсно не знаємо. Ну таке тут. Тільки вночі щось вона поганенько спала. Ну і ми з нею прокрутилися, і врешті-решт Вова прокинувся десь ближче до 11, а я вже початок 12, бо десь 11:15, так 11:20. І день звіздень. Тому так, будемо далі відпочивати. Треба щось приготувати собі завтра на роботу, перекус. Та й все. Та й відпочивати, спати, дрімати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока!